Раді вітати, команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Вікторія Лега передовсім про таке. Чоловіків від 18 до 25 років таки звільнять від мобілізації. Відповідний закон ухвалили у Верховній Раді. СБУ викрила бойовика військової комендатури РФ, який брав участь у бойових діях на Східному фронті. До 153-ї річниці від дня народження всесвітньо відомого богатиря Івана Піддубного відбувся тематичний захід на малій батьківщині чемпіона чемпіонів. Верховна Рада схвалила в цілому законопроєкт, який передбачає звільнення від мобілізації українців віком до 25 років. За проголосували 311 депутатів. Цей законопроєкт забороняє мобілізацію чоловіків від 18 до 25 років, які до змін в мобілізаційному законодавстві мали статус обмежено придатних. Також закон дозволяє звільнити в запас тих, хто підпадає під цю категорію і кого вже встигли мобілізувати. Нагадаємо, в Україні зараз не підлягають мобілізації призовники. Це чоловіки від 18 до 25, які не служили в армії, не мають військового досвіду, а також не проходили військову кафедру. Завдяки доказовій базі Служби безпеки до тюремного строку засуджено ще одного зрадника, який воював проти Сил оборони на Донеччині. Судовий розгляд відбувався у спеціальному судовому провадженні за відсутності обвинуваченого. За вчинені злочини суд призначив зраднику довічне позбавлення волі з конфіскацією всього належного йому майна. За матеріалами справи, засудженим є уродженець захопленого міста Єнаківо, що на Донеччині. Від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації він добровільно вступив на службу до підрозділу військової комендатури так званої ДНР, яка є територіальним органом військової поліції та входить до складу Збройних сил Російської Федерації. З перших днів ведення війни зловмисник надавав допомогу загарбникам у проведенні підривної діяльності проти України, зокрема у місті Горлівка. Наразі на підставі зібраних доказів суд визнав фігуранта винним за частиною 1 та частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зрадник переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території України. Досудове розслідування проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуальне керівництво обласної прокуратури. Стратегічні питання, що стосуються безпеки жителів і підтримки військових, розглянули на засіданні Ради оборони області. Воно відбулося під головуванням начальника обласної військової адміністрації Ігоря Табурця, цього разу за участі керівників територіальних громад. Такі зібрання на рівні області відбуваються регулярно. Скоординувались, потрібні оперативні рішення ухвалили, зауважив очільник області. Деталі не для загалу, але робота на чіткі результати. Одним із питань було підвищення рівня безпеки у закладах освіти. Також учасники наради напрацьовували шляхи забезпечення стабільного зв'язку при відключеннях світла у громадах. Українських операторів зобов'язали забезпечити доступність мобільного зв'язку на базових станціях упродовж 10 годин без електроенергії, нагадав Ігор Таборець. Це питання має бути на контролі в розрізі кожної громади. Першокурсники ЧНУ для ЗСУ під таким гаслом організували традиційну для університету посвяту студенти. Під час благодійного ярмарку, ініційованого студентською радою, зібрали понад 120 тисяч гривень. Більше знає Ірина Марченко. Ціна гуманна, можете помітити, 20 гривень всього лише. Круасан з корицею і з згущенкою. Дуже смачний. Особисто я не куштував, але виглядає прям бомбезно. Це у нас картошка. 15 гривень всього. І дуже смачна також, я впевнений просто в цьому. Піци по 20 гривень. Ціна дуже гуманна, навіть не гуманна, а благодійна. Це лише крапля в ярмарковому морі, яке розлилося на площі Черкаського національного університету. Це дуже згуртовує людей, особливо нас, студентів. Ми, знаєте, як така ще глина, з якої ліпляться люди. І такими заходами виростають патріоти такі. Я хочу сказати, що, по-перше, це, звісно, це в нас в пріоритеті допомога ЗСУ. А по-друге, це невеличкий такий захід, який і підтримує нас, і підтримує настрій трішечки, тому що
в наші скрутні часи це дуже важко це все витримувати. І я вважаю, що нам трішечки десь гульнути треба. Про підготовку до благодійного ярмарку розповіла староста іншої групи «Майбутня» психологиня Юліана. Хоч ми дізналися про нього півдесятої вечора, але ми згуртовані, наша група неймовірно відповідальні люди, тому ми беремо участь. Ми приготували свої домашні вироби, також купили в магазині, але готувались дуже-дуже до нього. Не хотіли підвести. Першачки університету вже підготувалися до продажу, а отже, можуть і самі купити товари до душі. Сьогодні у нас лекцій немає, ми зібрались на ярмарку, тут багато друзів, все круто, класно. Рекомендую. Тут все дуже чудово, багато людей, багато нових знайомств. Пар немає, це вже, я вважаю, для всіх плюс. Можна на кожному столику купити солодощі, їжу, все, що захочете. Дуже підтримує моральний дух, як наш, так і, в принципі, усіх. Тому всім раджу, всі приходьте, всіх раді бачити. Пройти ярмарковими прилавками вирішили й викладачі. Завідувач кафедри філософії, соціальних та політичних наук Богдан Калініченко поки тільки придивляється. Всі ми волонтери. Хтось допомагає рідним, друзям, хтось тим формуванням збройним, які у нас є місцевими, так? І ми це робимо щомісяця. Але треба шукати і нові форми для того, щоб більше донатів можна було залучити. Якраз це приклад, це ярмарок якраз от такої роботи креативної нашої молоді, яка хоче таким чином долучитися до благородної мети. А завідувачка кафедри дошкільної та спеціальної освіти Інна Ніколаєвську вже придбала подарунок для подруги і колеги, яка активно допомагає ЗСУ. В знак нашої тісної співпраці і дружби хочу їй презентувати саме ось такий подарунок символічний «Україна». Молитва, Черкащина, можливо. Я сама не зовсім роздивилася цю картину, але вона дуже така яскрава, і я думаю, що їй також буде приємно. Благодійні ярмарки в ЧНУ вже стали традицією, каже ректор Олександр Черевко. Тому він закликав кожного долучитись і до цього заходу. Попробуйте кожний бути учасником цього заходу, бо якщо ви купуєте яку на 100 гривень, на 200, це не змінить якості вашого життя чи там побуту, але це, коли ми всі разом, може допомогти не одному бійцю. І ініціатором сьогоднішнього цього заходу є наша студентська рада, і мене це радує, бо є розуміння у дітей, у студентів, що ми тут, ми можемо тут робити такі ярмарки, бо в цей момент хтось нас захищає. Такі заходи потрібно проводити, переконана Каріна Вовченко, голова студентської ради. Адже це один із найкращих способів залучити студентів до університетських буднів. Я вам скажу, як голова студентської ради, що вони об'єднують студентів і мотивують більше допомагати Збройним силам України, тому що всі наші кошти ми виключно допомагаємо тільки військовим. Виручені кошти спрямують на потреби 4 студентів та випускників, які боронять Україну в складі ЗСУ. Від початку повномасштабного вторгнення колективі студенти Богданового університету вже зібрали понад 4 мільйони гривень. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана». На Смілянщині поліція затримала правопорушника, який продавав зброю та боєприпаси. Підозрюваний – 33-річний житель Знам'янки. Правоохоронці затримали його під час реалізації патронів та автомата Калашникова. Свій товар фігурант оцінив у $500. Нині чоловіку повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід тримання під вартою. Слідство триває. З нагоди 153-ї річниці від дня народження всесвітньо відомого богатиря Івана Піддубного відбулося зібрання у Красинівці, що на Чорнобаївщині. Ім'я славетного земляка, шестиразового чемпіона світу, гриміло на спортивних аренах країн і континентів. Іван Піддубний 25 років поспіль залишався непереможним борцем. Якщо говорити про феномен Івана Максимовича, то, на мою думку, є три речі. Це його працелюбність, його гордість і його патріотизм.
Я не знаю, що стало вирішальним у його долі. Можливо, слова батюшки, який хрестив його, і малий Іванко вирвався з рук, і батюшка проголосив: «Радуйтесь, миряни, народився багатир». Його називали чемпіоном чемпіонів, титулом якого до нього ніхто не мав. Він боровся на найбільших манежах світу, відвідав близько 50 міст у 14 країнах. Він був одним із тих, хто стояв біля витоків сучасних вільної, греко-римської боротьби та гирьового спорту. Та окрім спортивних досягнень, Іван Максимович імпонує нинішньому поколінню і своєю надзвичайно сильною патріотичною позицією. Вчора відкрили всеукраїнський турнір з вільної боротьби та греко-римської боротьби. І це вдячність, що ми молодому поколінню показуємо приклад нашого славного земляка. Черкащина, Золотоніщина, Чорнобаївщина, безпосередньо Красенівка та й весь світ гордиться тим, що у нас є такий славний український борець Іван Максимович Підтубний. Тому от зберігаємо традиції, продовжуємо його прославляти, тому що, пам'ятаючи минуле, ми підемо до світла майбутнього. Я приєднуюсь до всіх привітань. Хай, вже як сказано було, саме що ми можемо більше зробити, це пам'ятати про Івана Максимовича. Передавати ці традиції нашим майбутнім дітям, внукам, щоб вони не забували Красенівську землю Івана Максимовича. І кожен борець греко-римської боротьби знав Івана Максимовича. Щоб нам не було соромно, справжній українець, який боровся за український народ, прославляв його. Іван Піддубний – це та постать, якою повинен гордитись кожен, хто тут народився, каже Петро Душейко, президент обласної федерації греко-римської боротьби, голова оргкомітету Всеукраїнського свята Богатирської сили на призи пам'яті імені Піддубного. Та постать, яка повернула імідж, яким повинен гордитися кожний, хто народився в Красенівці, хто може пишатись таким земляком. Під час мітингу хвилиною мовчання вшанували світлу пам'ять Івана Піддубного, поклали квіти до підніжжя його пам'ятника, відвідали музей та садибу. Хай нагадають квіти ці чудесні, як здобував Піддубний перемоги. Всі нагороди здобував він чесно, і гідне визнання прийшло до нього. 7 жовтня парафіяни громади на честь святого апостола і євангеліста Луки, що у селі Лихоліти на Чорнобаївщині, змогли уперше зайти до свого святого храму. Про це повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук управління Черкаської єпархії ПЦУ УПЦ. Незважаючи на те, що рішення про вихід зі складу УПЦ Московського патріархату і приєднання до канонічної православної церкви України на чолі з блаженнішим митрополитом Єпіфанієм було одноголосно ухвалене ще понад рік тому, існували деякі перешкоди, щоб пришвидшити радісну подію, сказано в повідомленні. Після того, як до відома громади було доведено офіційну інформацію, у храмі залунала молитва українською мовою. За благословенням високопреосвященного Іоанна, митрополита Черкаського і Чигиринського, подячний молебень звершив благочинний Чорнобаївського округу Черкаської єпархії ПЦУ пан отець Михайло Романюк. Атмосферним фронтам південного циклону Фіні все ж вдалося завершити 5-місячне бездощів'я на Черкащині. За неділю та ніч понеділка в Каневі, Звенигородці та Умані випало до 29 міліметрів опадів, а це 2,5 декадних норми. Найменше дощу дісталося Чигирину, Золотоноші та Смілі – всього 5 міліметрів. Абсолютним лідером за кількістю опадів у регіоні стала Жашківщина, де за 16 годин випало 73 міліметри, а це майже 2 місячних норми жовтня. Що ж до погодної картини, циклон Фіні відійшов на північний схід, і Черкащина опинилася в його холодній частині. Атмосферний тиск почав зростати, вітер розвернувся на північно-західні румби та відкрив доступ більш прохолодному повітрю з північних широт. 10 жовтня спостерігатиметься хмарна погода без опадів. Температура повітря вночі плюс 12, удень до плюс 20 градусів. Наші пращури вважали, якщо в цей день гримітиме, то зима буде безсніжною, короткою та м'якою. Такою минула інформаційна доба на Черкащині. Дякуємо за вашу увагу та довіру. Стежте за нами у соцмережах та підписуйтесь на наш YouTube-канал. І пам'ятайте, кожен день наближає нас до перемоги. Все буде Україна! We'll be right back.